Продовжуємо випуск. Зупинено чоловічий ескорт. Впродовж 2 місяців красиві молоді хлопці надавали послуги обмеженому колу заможніх дніпропетровських дам. Як з'ясували правоохоронці, крім супроводження та стриптизу, були й сексуальні контакти. Звичайно, за додаткову платню. А це вже кримінальна справа. В агенцію «Чоловічий ескорт» підбирали чоловіків спортивної статури та приємної зовнішності. На кожного робили професійне портфоліо, запевняли, окрім супроводження та стриптизу, більш ніяких послуг. Ми якби не займаємося інтимом, це просто супроводження 600 гривень час. Це спілкування з парнями, це, можливо, якісь екскурсії по місту з парнями, які по заготовленому сценарію, допустим, там, де можна погулять по городу, покататься на лодке потом. То есть все это договаривается, прописывается сценарий, по которым люди, скажем так, гуляют, общаются. Треба відзначити, хлопці, окрім чоловічого ескорту, займалися ще й іншою діяльністю. В основному це спортивні тренери. Работаю в спортивной деятельности. Тренером бодибилдинг. Познакомился с Максимом, который, скажем так, предложил мне эту работу. Саме цього хлопця за наданням сексуальних послуг і затримали правоохоронці. Правопорушення задокументоване. Деятельность они осуществляли под видом сопровождения, под видом оказания предоставления услуг стриптиза. Стоимость одного часа работы такого мальчика составляла около 100 долларов США. И с помощью сети интернет предлагал определенному кругу женщин, состоятельных женщин города Днепропетровска, услуги от данных мальчиков. Звідництво задля розбещення – так звучить відповідна стаття Кримінального кодексу. Організатору світить 5 років ув'язнення. Юлія Вітвицька, Надія Вірба, Бліцфакт.